як розібратися в цій ситуації? Чи можуть бути це українські ракети, як лунають зараз заяви? Про це будемо дізнаватися у військового експерта. Петро Чарник з нами на відеозв'язку. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, власне, світові шпальти сьогодні прокинулися заголовками про те, що російські ракети атакували Польщу. Зараз з'ясовуються усі обставини, проте за останніми оцінками, за останніми повідомленнями, Байден повідомив лідерів Великої Сімки про те, що в Польщі все-таки впала українська ракета. Давайте ми з вами спробуємо теоретично з'ясувати, чи взагалі могла це бути українська ракета протиповітряної оборони, і в разі того, якщо це вона, якої далі буде реакція? Знаєте, я не та людина, яка любить вдаватися в теорії. Я говорю фактами і ще раз фактами. Ми не перше з вами спілкуємося у студії. То я на цю хвилину виношу задушки. А чия ж була ракета? Буде експертна оцінка, справжня, така, як має бути, глибока і якісна, і тоді будемо говорити. Я би більше удався до аналізу взагалі цього явища. Що, на мій погляд, треба розуміти? Уперше, підкреслюю, уперше з початку російсько-української війни блок НАТО зазнав воєнного, я би це правильно визнатися, навіть це не втручання, а блок НАТО зачепила воєнна складова російсько-українського протиборства. Оце насправді найголовніший висновок. Не було б учорашнього великого ракетного залпу по Україні, не було б цього прецеденту. А якщо ще глибше дивитися, не було б російсько-української війни, знову ж таки повторю вдруге, не було б цього прецеденту. Отже, 100% і повна беззастережна відповідальність лежить виключно на Російській Федерації. Які висновки зробить із цього блок НАТО? Вони в обов'язковому порядку будуть. І, скажімо, Олаф Шольц уже чітко проговорив, що насправді повна відповідальність на Росії. На мій погляд, і це така дуже цікава моя позиція, підкреслю, суто моя, ніякої воєнної відповіді з боку НАТО не буде. Принаймні, точно не зараз, принаймні, точно не за таких обставин. Найімовірніший сценарій – кратно зросте воєнно-технічна і фінансова допомога Україні. Прямо зараз майже 50 міністрів закордонних справ так званого майданчика «Рамштайн» зараз зустрічаються і обговорюють всі актуальні проблеми. Так от оцей, так називаємо його, польський прецедент, на мій погляд, буде підсилюючим чинником для того, щоб ще більше надати Україні зброї, у першу чергу якісних зенітно-ракетних комплексів. Посли НАТО сьогодні зустрічаються на прохання Польщі на підставі статті 4 Альянсу. То чи буде 4 стаття? Ну, я щойно свою позицію окреслив. Я не бачу підстав для того, щоб запрацювало НАТО у воєнному сенсі і щоб спрацювали і 4, і 5 стаття. 4 – це всього-навсього консультації. Нагадаю, консультації. 5 – це вже вступ у війну. Я вдруге висловлю свою позицію. Я не бачу доказових підстав, що воєнна компонента спрацює. Не той прецедент і не той масштаб. От коли якби умовно повноцінна ракета Х-101 поцілила будь-який воєнний об'єкт натівської інфраструктури чи цивільної інфраструктури, от тоді би ми могли говорити про 5 статтю. Ще раз дуже твердо і дуже голосно. Не бачу підстав для застосування 5 статті. На мій погляд, зараз не буде. Чи може це вплинути на те, що Україні нарешті дадуть літаки? Тому що мова зараз йде в мережах про F-16, так, які ми вже довго просили, і нібито США погодили нам, але через роки, не зараз. Цілком можливо, все може статися. Прецедент створено, він є, він фактичний. Тобто воєнна компонента зачепила, бачите, я дуже обережно висловлююся. Я не кажу війна, я не кажу агресія, я не кажу напад. Я кажу, воєнна компонента, бо падіння ракети – це дуже специфічне явище, підкреслюю, специфічне. Це не прямий ракетний удар, треба з ним, направду, ретельно розібратися. Чи може цей спусковий гачок посилити нашу авіаційну компоненту? Дуже на це сподіваємося. Чи буде? Не знаю. Я не люблю гадати на кавовій гущі, я люблю говорити конкретними фактами. Чекаємо результатів Рамштайну. Побачимо, що буде.
у відкритій частині і будемо будувати якісь аналітичні конструкції, що є у закритій частині. Бо маємо розуміти, що ми бачимо тільки 30% потенціалу, який надається у частині допомоги. Власне, зараз після оцих масованих ракетних ударів Офіс Президента закликав закрити небо над Україною. Як це зробити ефективніше? Чи це більше систем ППО саме на території України? Чи, можливо, вони мають розмістити ще й свої якісь на кордонах протиповітряну оборону? Ми, на превеликий жаль, третій раз заходимо на одне те саме коло. Я третій, а якщо треба, то й четвертий раз скажу, що НАТО не втрутиться у цей воєнний конфлікт. Цього не буде. Не бачу доказових підстав. Можуть дати тільки якнайбільше зброї. І сподіваюся, що так і буде. Однак поки що не розумію, за яких обставин прямі ударні системи, як повітряні, так і протиповітряні НАТО, можуть взяти участь у цій війні. Якщо це стається, саме цього Путін чекає. Це казус беллі. Вони саме на це очікують. Я впевнений на 100%, що весь блок НАТО і на чолі і США розібрали уже всі можливі сценарії. І тому дають дуже тверді і зрозумілі сигнали. Прецеденту для початку війни між блоком НАТО і Російською Федерацією не буде. Принаймні, точно не зараз. Давайте тоді про системи протиповітряної оборони і їхню ефективність щодо вчорашніх масованих ракетних ударів. Власне, була статистика по НАСАМСах, що 10 із 10 ракет були збиті. Направду, дуже великий коефіцієнт корисності. Це саме стосується і комплексів IRIS-T. Загальний відсоток 80% показника збивання повітряних цілей дуже високий, підкреслюю, дуже високий. Знову ж таки, після чергового ракетного удару ми вкотре намагаємося стати на український національний сільськогосподарський інвентар, який називається граблі. І ми знову починаємо казати закрити, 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 закрити. Треба нарешті відмовлятися від цих ілюзій. Не закривається небо на 100%. Так не буває. Можна тільки підняти коефіцієнт збивання. І чим більше буде в нас сучасних систем протиповітряної, сподіваюся, і протиракетної оборони, тим ми більше піднімемо оцей коефіцієнт знищення повітряних цілей. І, направду, дуже важливо, загострю на цьому, не розвивати цю ілюзію повного закриття неба. Бо як тільки це станеться, як тільки ми в медійному просторі скажемо, ми небо закрили, населення в обов'язковому порядку втратить пильність, буде проривання оборони, і нам буде потім дуже дошкульно і боляче. Важливо розставляти акценти. Медійна сфера якраз і сильна тим, що правильно має розставляти акценти, щоб ми всі разом розуміли, що відбувається в реальності, а не те, що ми хочемо бачити. Насправді, вчорашня масована ракетна атака найбільша, наймасованіша із 24 лютого. Близько 100 ракет прилетіло на українську територію із Російської Федерації. Чи залишаються досі потужності в Російській Федерації для таких масованих ракетних ударів? І скільки часу потрібно на їх підготовку? Ну, на превеликий жаль, певні потужності у них ще є. На початок цієї війни Російська Федерація мала у межах 9 неядерних ракет стратегічного класу, починаючи від точки У із дальністю стрільби до 120 кілометрів, закінчуючи найдорожчою і найефективнішою Х-101. До речі, вони були учора головною ракетною базою щодо залупування із дальністю стрільби до 5000 кілометрів. До речі, вона найдорожча, коштує практично 16 мільйонів доларів. І, на жаль, деякі ракетні комплекси поставлені на конвеєр. До 1-2 ракет на півтори тижня вони можуть виробляти. Дійсно, їхня потреба у межах 10 на день. Ми розуміємо, які це неспівмірні величини, де 10 на день, а де 1-2 на півтори тижня. Але, на превеликий жаль, конвеєр запрацював. Одна із попередньо збитих Х-110 датується другою декадою 2022 року. Це новесенькі, щойно зійшли з конвеєра ракетні комплекси. Який ще має Росія запас міцності? На мій погляд, з тих 9 класів у межах 20% у них ще є. Це десь приблизно 1,5-2 тисячі ракет. Сумарний запас у цих ракет з відкритих джерел, що можна перевірити, у межах 6,5-7 тисяч. Близько 5 вони вже застосували. Отже, вони знаходяться на дефіцитній точці. Але маємо розуміти, що московський імперіалізм б'ється на смерть. Вони ж розуміють, що як програють, їм кінець.
Тому я прихильник концепції, що якщо треба, то й абсолютно весь дефіцитний комплект буде застосований. Нас насправді про ці атаки попереджали військові, тому що відбувається саміт Великої двадцятки в Індонезії. Ми були попереджені, але не очікували насправді такої масованої ракетної атаки з боку Росії, найбільшої фактично з 24 лютого, як я нагадаю, говорила. Чи ви пов'язуєте це із самітом? Чи можемо ми це пов'язати? Чи виключно це ще й говорить про поразки на фронті? Все разом. Світ гібридний, не можна розділяти ці поняття. Все відбувається одночасно. І поразки на фронті, і технічна підготовленість. Щоб ці ракети дістати зі складів або довести із заводів, їх треба привести у певне бойове положення, а особливо авіацію, з якої вона запускається, чи морські судна, з яких здійснюється залпування. І G20 у тому числі. Путін помішаний на символізмах. G20 – це великий символізм ізолювання Російської Федерації кінцево і безповоротно, і перетворенням Путіна у вигнанця. Він завжди підбирає якісь особливі, спеціальні, медійні, ідеологічні, ба навіть історичні моменти. До речі, дуже цікава деталь. 19 жовтня, коли вони оголосили так званий воєнний стан на території окупованої України, так от, в 1941 році воєнний комітет оборони так само саме в цей день оголосив про переведення Москви на обложене положення, щоб ми розуміли, як там у них у голові все зв'язано у частині містики. Саме тому вони настільки небезпечні. І вчорашнє залпування – це сигнал усьому світові від Путіна, що він не збирається здаватися і буде йти до кінця. Питання лише, коли цей кінець складеться, за яких обставин і яку підсумкову ціну ми, українці, за це заплатимо. Давайте тоді ще про лінію фронту, тому що зараз є херсонське угрупування, яке фактично відійшло із Херсона, де окупованого, і зараз розглядають теорії, куди їх можуть направити насправді. Чи це буде донецькі напрямки, де зараз найгарячіше, чи, можливо, запорізькі напрямки? Чи є вже якісь сигнали до того, що відбувається це перегрупування? Перегрупування відбувається, і говорити про конкретизацію фронту є абсолютно некоректно, тому що війна – це шлях обману. Про концентрацію сил і засобів на одному напрямку писав ще Карл фон Клаузевіц. І де вони насправді сконцентрують свій потенційний удар, бо їм треба хоч якісь результати показувати, вгадати неможливо. Логічним є Донецький плацдарм. Чому? Нагадаю, ця війна на 95% є війною артилерії. Боєприпаси треба довозити до передової. Чотирьохтонними вантажівками на ґрунті не довозишся. Треба тягнути великі залізничні ешелони по 50 тонн кожен вагон і в межах 30-40 тонн. Оце те, що представляє цінність. Там у них ще є доволі серйозна робоча залізнична нитка, котра називається Дебальцево-Волноваха-Каховка, яка на цю хвилину перебуває під нашими артилерійськими ураженнями. От їм треба відсувати наші артилерійські вогневі рубежі. Це щонайменше до 10 кілометрів. Як вони це мають зробити зараз, я поки що не розумію, бо навіть на кілометр-два просунутися не можуть. Але це не означає, що вони не будуть цього пробувати робити. Щонайменше 20-тисячне херсонське угруповання вивільнене, вони додому не поїдуть, вони будуть десь сконцентровані. Мобілізація відбулася, і ще 300 тисяч люду, хай погано озброєного і поганого навченого, але все ж таки на підході. Це серйозна і велика сила. І знищити їх – це важка і небезпечна робота. Дякуємо, пане Петре, що доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був з нами на відеозв'язку. Ми, власне, стежимо за подіями світу і надалі, тому що дійсно сьогодні відбувається 7-ма зустріч в форматі Рамштайну. Яку допомогу військову ми отримаємо, про це, сподіваємося, дізнаємося сьогодні і розкажемо про це в цій студії.